Коли б архієреї на українських землях мали над тим застановлятися, як допомогти своєму народові розбудувати всенаціональний моноліт, навіть тоді, коли не було б історії та історичного оправдання з'єднання української церкви з Західною, на першому місці архієреї мусили б собі знайти спосіб між собою з'єднатися. Усі ті архієреї, що хотіли б для свого народу працювати, мусили б думати про те, щоб якимось способом між собою поєднатися.